У Франції стартував імператорський фестиваль свята любителів історії та театру. Цьогоріч його приурочили до 201-ї річниці підписання Тільзитського миру. Як це було, знають мої колеги. Містечко Рюей-Мальмезон, що в передмісті Парижа, поринуло в часи імперської Франції. Сьогодні тут не 2017 рік, а 1807-й. І Наполеон ще лише планує підписати мирну угоду з Росією та Прусією. Та й сам імператор з Вірджинії, США. На лівому березі Сени стартував імператорський фестиваль. Національність і місце проживання тут неважливі. Єдине, що має значення – любов до історії. Я люблю Францію, люблю її історію, зокрема часів французької армії 18-19 століття. Свого першого солдатика з війська Наполеона я отримав, коли мені було 3 роки, тому мама мені часто казала. Я не пам'ятаю того періоду, коли тобі ще не подобався Наполеон. Майже всіх учасників, як і Марка, сюди привели дитячі мрії. Тут вони можуть знову погратися в солдатиків, але тепер уже по-справжньому. 2000 учасників з 16 країн світу до найменших дрібниць відтворюють деталі. І переговори Олександра І з Наполеоном ще тривали рівно годину і 53 хвилини. І меню солдатів, і навіть розмови у вільний від армійської справи час. Не можна сказати, що це просто шоу. Звісно, елемент театральності присутній, однак задум – у точному відтворенні деталей, як вітався Наполеон зі своїми військовими, як були вбрані жінки, скільки разів на день перевдягалися. Це не театр, це ніби проживання на сцені. Ми живемо в цьому шоу. Фестиваль принадив до Рюей-Мальмезона сотні гостей. Адже окрім історичного відтворення, яке можуть як слід оцінити знавці історії, під час свята відбулися змагання вершників, марші солдатів та військових оркестрів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».